За 26 років в Україні загалом і на Миколаївщині, зокрема, відбулося чимало змін. Наше завдання – дослідити перетворення у сфері культури. До речі, що таке культура? Тоді запитаємо у Вікіпедії. Культура – сукупність матеріальних та духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Історично набутий набір правил всередині соціуму для його збереження та гармонізації. Що знають про культуру миколаївці і чи вважають себе культурними людьми? Запитаємо у них самих. Ви зараз в таке тяжке время, ви зараз говорите о таких вещах, коли чоловік виживає. Йому, я, може, грубо скажу, але йому не до культури зараз. Йому би гроші і прожити. А у нас культурний город? Я б сказала ні. А чому? Не сказала б. Ну, вижу, багато таке, ругаюся, многие, вернич, нет. А культурные люди в нашем городе все-таки есть? Есть, есть культурные. И очень много даже людей. Есть добрые такие. Вот заходишь, они тебе говорят, давайте сумку и помогут тебе, и место уступят. Есть люди культурные. А Николаев, культурный город, область культурная у нас? Да. У нас театр есть. Не могу сказать, что наша нация совсем бескультурная. Мы растем, но хотелось бы лучше. Девчонки, доброе утро. Подскажите, что такое культура? Вот они к нам. Наверное, это самое важное и необходимое, то, что нужно человеку в жизни. Всестороннее хорошее поведение. Есть такая поговорка, что смеются всегда слабые, сильные помогают. Сильные – это культурный человек, получается. А что такой вопрос задали? Не могу сказать, что все культурные люди и культурный город. Не могу реально сказать, если честно говоря. Отже, миколаївці не високої думки про свій культурний розвиток. З ними можна посперечатися. Але ми вирушаємо на село за позитивними культурними враженнями. Я считаю, что у нас очень культурное село, особенно в последних два года. У цьому селі добрі люди. А ти культурний хлопчик? Так, так. А по чому це видно? По тому, що я не хуліганю, що я людям кажу дякую. У нас дуже культурне село. Тут не смітять, а якщо не смітили, то убирають. А я думаю, в последнее время наше село очень изменилось в плане культуры. Вот, люди стали немножко более культурными и более сплоченными. Отут зона пам'яті, тут духовна, а там будуть топіарії, фонтан, криниця щастя, а ще літня сцена і кінотеатр, дитячий майданчик та шаховий клуб. Проєкт реконструкції парку Перемоги втілюється спільними зусиллями всієї громади, без залучення державних коштів. Відлік культурного піднесення новобогданівці ведуть з 2015 року, коли у активістів народилася ідея спочатку відновити місцеву пам'ятку, а далі й обладнати в центрі села сучасний парк відпочинку. Максим Корнієнко викликав цю думку і спільно з сільською громадською організацією написав грантовий краундфандинговий проєкт. Його бюджет сягнув захмарної суми – 800 тисяч гривень. Але головна проблема була навіть не в грошах. Согласно проекту, исполнителем работ являются жители села Новобогдановка. И нам задавали вопрос, как в наше время жители будут выполнять эту работу бесплатно. Но мы уверены были в наших жителях, что они поддержат этот проект и работы все-таки выполнят на добровольных началах. Фонд повірив ініціативним селянам і виділив восьму частину суми. Допомогли коштами і підприємці району й області. Це дало початок роботам на місці майбутнього культурного центру, за які взялися всі гуртом. А ще й новим ідеям. У акціях «Подарунковий пакет», «Дерево від родини», «Шкільний зелений патруль» та інших брали участь і дорослі, і найменші. Я загрібав листя, переносив їх, ми їх палили. Місцеві жартують, що заразилися вірусом добрих справ. Десятикласниця Анна Манзяк також потрапила під його вплив. Побачивши нову урну, яку власноруч зробив сусід, дівчина вирішила, старенька автобусна зупинка має стати окрасою на їхньому кутку. То вони приходять одного разу додому та кажуть до мене, ма, розумієш, диви, урну поставили возле зупинки, а зупинка стоїть така. Я кажу, доць, ну що все, що можу, дам 100 гривень, все в твоїх руках. Вечором приїжджаю, у мене лежить 1000 гривень.
І вона пройшлася по селі, вона зібрала, люди допомогли. Дуже вдячна людям. Відновлення й інших зупинок, а також ремонт сільського клубу, обладнання для улюбленої школи, арт-проєкт, а головне – створення соціального підприємства у найближчих планах новобогданівців. Вони впевнені, разом їм усе під силу. Тож там, де громада гуртується заради добрих справ, і культура на висоті. Почне в тому саду, там соло пиво.